На годиннику 7:30 телевізійні новини Миколаївщини розпочинають свою роботу. В студії працює Вікторія Чернявська. Доброго ранку. У Миколаєві 33 кілометри аварійних каналізаційних мереж. Про це сьогодні на офіційному сайті Миколаївводоканалу заявив генеральний директор комунального підприємства Борис Дуденко. Аварія на перетині вулиць Ліскова та Даля сталася ще 2 тижні тому. Тут і досі ведуться ремонтні роботи, обмежений рух та проблеми з каналізацією у мешканців кварталу. Сьогодні теж саме. Хотіла випрати речі. Увімкнула машинку, у мене прям фонтаном б'є з раковини. Ця вода підіймається. Ні попрати неможливо, ні дітей покупати. Ванну залити, тому що фекалії ллються з унітазу. Ну, тобто ось так воно все й залишилось. Місцеві жителі переймаються, що у разі необхідності до них не зможе під'їхати карета швидкої допомоги. В нас діти-інваліди, якби у домі. Ні провітрити, ні вдень, ні вночі, ні вийти. У нас там проходик, ну, зовсім маленький. Я не уявляю, не доведи Господь швидку викликати. На якому етапі ремонтні роботи зараз, ані співробітники, ані керівництво Миколаївводоканалу коментувати не погоджуються. Але сьогодні на офіційному сайті комунального підприємства з'явилася заява генерального директора, у якій Борис Дуденко пояснює загальну ситуацію з каналізаційними мережами у місті та звертається до депутатів міськради по грошову допомогу. За підрахунками гендиректора комунального підприємства, Миколаєву необхідно понад 3 мільярди 26 мільйонів гривень. Тому я, як генеральний директор МКП «Миколаївводоканал», як житель міста, як батько 2 дітей, закликаю депутатів міської ради почути нас, адже в їх силах врятувати місто, виділивши додаткові кошти. Не час думати про політику. Більш того, в їх силах запобігти виникненню подібних катастроф і у майбутньому. Після обговорення мер Миколаєва Олександр Сінкевич дав доручення спеціалістам підприємства розробити міську програму «Реконструкція мереж водопостачання та водовідведення», в рамках якої ми зможемо поступово у плановому режимі розпочати реконструкцію мереж. Адже в Миколаєві 33 кілометри аварійних каналізаційних мереж, на заміну яких необхідно орієнтовно 2 мільярди 310 мільйонів 520 тисяч, та ще 93 кілометри аварійних водогонів, орієнтовна вартість заміни яких 1 мільярд 16 мільйонів 148 тисяч. Наразі ми вже завершуємо розробку програми, а от її прийняття залежить від депутатів Миколаївської міської ради. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. На базі Національного університету імені Василя Сухомлинського відбувся 2-й обласний профорієнтаційний турнір з міні-футболу. Перший матч бачила і наша знімальна група. Біля корпусу факультету фізичного виховання зібрались представники футбольних юнацьких команд, дитячо-юнацьких спортивних шкіл та клубів з Миколаєва та Миколаївського району. Тут незабаром розпочнуться змагання. 6 команд боротимуться за призові місця. До початку гри суперники спілкуються між собою, показують вміння володіти м'ячем. Університетський турнір проводиться після 8-річної перерви. Це можна сказати турнір для комплектування збірної університету з міні-футболу і великому футболу. Так як хлопці, випускники ДЮСШ 2001 року, є випускниками як ЗОШ, так і ДЮСШ, на яких ми маємо власні види. Співорганізатором виступила обласна федерація футболу. Так як це студентські змагання, то ми будемо залучати якомога більше інших вишів до цих змагань. Візьмемо участь. Хлопці отримують найпозитивніші емоції від цього турніру. І хай позмагаються в дружній обстановці і без травм. Команди вийшли на поле для урочистого шикування. Потім розминка перед грою. Футболісти звикали до поля. Розпочалась перша гра турніру. Капітан команди Миколаїв наперед визначив основного суперника. Сьогодні, я думаю, буде добра боротьба. Багато команд таких сильних. Ну і ми теж прийшли сюди не просто так, а намагатимося взяти призові місця. Торпедо – це дербі, я по-іншому сказати не можу. Перший гол турніру ми побачили. Олена Міщенко, Юлія Кузькова, телевізійні новини Миколаївщини.
Це були всі новини на цю годину. Зустрінемось з вами вже о 8:00. Не перемикайтесь.